Ребятушки, what's up? Решив зняти ролик для вас, але забив болт. Щось, ребятушки, нема вдохновення. Я навіть вже надів свої любимі красні труси, щоб якось вибрати ситуацію і щоб ролик все-таки зняв. Але навіть це не допомогло. Ребятушки, ізвиняйте, сьогодні ролика не буде. На цьому все. Радий Бог у вас всім. Бачите? Оревар. Пока.